У Миколаївській області в Вознесенську вночі згорів офіс «Батьківщини». Вогонь знищив документи, офісне приладдя. Повністю згорів другий поверх будівлі. У цей час у самому Миколаєві група молодиків розтрощила вікна офісу «Удару». Нападників зняла камера відеоспостереження. Близько десятки юнаків у спортивних костюмах розбили скло у дверях і вікнах. Всередину офісу не заходили. Правоохоронці обстежили місце інциденту, наразі вирішуючи відкривати кримінальне провадження. Все действия были записаны. Вчера была вызвана милиция. Мы передали запись с этими людьми правоохранительным органам. Надеемся, что эти все преступники будут опознаны.